Еще одна проблема на одесских пляжах. Экологи и мэрии признали проблему с вывозом мусора на побережье. Для того, чтобы хоть немного улучшить экологическую ситуацию, на пляжах установили дополнительно 76 контейнеров. По словам чиновников, ежегодно бороться с мусором все труднее. Причины проблемы – владельцы торговых объектов и общепитов используют не собственные контейнеры, а баки коммунального предприятия. Комунальні підприємства вимушені збільшувати кількість контейнерів, оскільки подвійний вивіз забезпечити неможливо у зв'язку з обмеженням в'їзду автотранспорту в прибережну зону. Надлишок сміття на контейнерних майданчиках пояснюється тим, що деякі власники та користувачі торгових об'єктів, порушуючи санітарні норми, не укладають договори на вивіз твердих побутових відходів або укладають на меншу кількість контейнерів, не забезпечують щоденний вивіз сміття.